Військові оркестри Миколаївського гарнізону до 5-ї річниці оборони Донецького литовища. Зимування лебедів у Миколаєві. Аномалія чи норма? Дивіться далі. Новини на ЮА Миколаїв, студії Валентина Гурова. Вітаю! Музика до кінофільму «Гладіатор», композиція Дмитра Бортнянського «Молюся за силу любові», марш нової армії та пісня Тетяни Ярової «Слава Україні». У Миколаєві відбувся концерт-реквієм за участі військових оркестрів Миколаївського гарнізону до 5-ї річниці оборони міжнародного аеропорту «Донецьк». Волонтерка Людмила Луняка прийшла вшанувати пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту. Жінка возила гуманітарні вантажі до зони антитерористичної операції. Хлопців маємо пам'ятати не тільки кіборгів, а всіх, хто віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Ще мить. І от зараз, хвилину тому, я їхала в транспорті сюди, я прочитала текст одної з дружин, яка вже 5 років чоловіка немає, він кіборг, і вона йому кожного року присвячує свої листи. Тобто це дуже болюча тема, тема для всієї країни. Я так думаю, немає людей, які просто були байдужі до цього. Олексій Вовнянко з 2017 року служив 79-й десантно-штурмовій бригаді. Чоловік говорить, що йому більше запам'яталося з розповідей людей про оборону Донецького аеропорту. Багато крові, багато переживань від людей. Тобто, коли людина розповідає, бачиш в його очах сльози або іноді якісь спогади при цьому. Важко це все бачити. Просто цей день для нас дуже важливий. Якби пам'ять про людей, які поклали своє життя заради того, щоб ми зараз з вами тут перебували. Тобто, щоб не було війни в нашій країні. Конфліктні часи згасають, розведення військ – це все на краще. Ми сподіваємося на краще. Головний військовий диригент Миколаївського гарнізону Віталій Мацюк говорить, сьогоднішній концерт «Реквієм» проводили з нагоди 5-ї річниці оборони Донецького аеропорту, яка тривала 242 дні. У концерті взяли участь військові оркестри 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 36-ї бригади морської піхоти, оркестр Національної гвардії, оркестр військової морської бази та оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Ми цією акцією відзначаємо подвиг тих героїв, які стояли 242-денної оборони Донецького аеропорту, які показали символ мужності, героїзму, незламності. І як вже пішло, як кажуть, такі слова сепаратисти, які говорили про славних кіборгів, кажуть, витримали люди, не витримав бетон. Учасники акції вшанували пам'ять учасників оборони Донецького аеропорту хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника «Струни пам'яті». Олександр Грис, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У мікрорайоні Намив у районі Коси в заводі річки Південний Буг оселилось декілька лебедів. Наскільки властиве для цих птахів таке зимування, дізнавались кореспонденти Суспільного. Мікрорайон Намив, Коса, причали Чайка. Валентина Гончарук приходить сюди майже щодня протягом 7 років. Розповідає про нових тимчасових мешканців водойми. Я побачила лебедів тиждень тому, сказала сину. Він мені купив бінокль, щоб я їх рахувала. І качок рахую, і ось лебедів. Зараз побачила одного тільки, поки я зібралася, і вже їх не стало. Напевно, полетіли, а зазвичай там під очеретом сидять лебеді. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко розповідає, лебеді холоду не бояться, бояться голоду. Даний випадок абсолютно нормальний. Це відбувається кожен рік і навіть більш холодні зими порівняно з цією лебеді все одно більш-менш водяться в цих місцях. Цьогоріч зима тепла, водойми відкриті, доступ до водних рослин в них є. І вони недалеко полетіли цьогоріч. Такі місця зимування лебеді обирають і завдяки підкормці з боку людей. Орнітологи радять, побачивши взимку лебедів, давати їм зерно, а не хліб. Визначати, коли після зимування повертатися до свого звичного середовища, птахам допомагає збільшення світового дня. У них підвищується статева активність, відкривається від снігу та льоду водойми. І вони поступово починають мігрувати у місця свого гніздування, вже перелітати.
Зазвичай це кінець лютого, початок березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.